Погодинні відключення електроенергії в опалювальному сезоні 2023-2024 року на Кіровоградщині бути. Враховуючи те, що електромережі не проєктувалися з розрахунком на таке використання, Кіровоградобленерго працюватимуть над справедливим розподілом електроенергії, відштовхуючись від технічних обмежень. Громадянам рекомендують запасатися електроносіями та генераторами, поки вони є доступнішими. 2023-2024 рік будуть складними. Я не побоюсь зазначити, що вони будуть складніші, ніж ми проходили цей проміжок часу у 2022-2023 році. Порядка 43% систем енергетичної передачі, магістральних систем енергетичної передачі, майже всі теплові енергоблоки були пошкоджені внаслідок таких влучень і ракетних ударів. Ми входимо в осінньо-зимовий період 2023-2024 року на 25% з обмеженням встановленої потужності. Ці 25% обмеження поновлюються, ремонтуються. Ми опікуємося енергетичною безпекою як складовою національної безпеки. Країна вийшла з зими минулої суттєво пошкодженою в плані електроенергетики. На випадок виникнення будь-яких нештатних ситуацій, неважливо, вони пов'язані з наслідками ворожих обстрілів чи якимись технічними порушеннями, у нас на поготові 102 аварійних бригади, які знаходяться в режимі постійної готовності, 227 одиниць техніки, понад 600 чоловік персоналу, які кваліфікованого, які готові у випадку такої необхідності приступити до ліквідації аварійних ситуацій. Електроенергетика Кіровоградської області підійде до початку ОЗП в абсолютно нормальному робочому стані.